Живи, Україно! Живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. З віршем Олександра Олеся п'ятикласниця Софія Деркач здобула перше місце у військово-патріотичному фестивалі «За честь, за славу, за народ». У Палаці творчості дітей та юнацтва отримує нагороду. Для мене це несподіванка, і я дуже щаслива. А студентка ВПУ номер 25 Ольга Холманова – переможниця міського конкурсу «Україна – країна гідності, земля героїв». Вона підготувала відео, у якому роздуми студентів про героїв минулого та сьогодення. Молодь казала, що герої для них – це абсолютно усі. Це усі ті, хто не злякалися зустрітися самі з собою. Чесно, мене ця відповідь вразила. Це ті, хто взяв зброю в руки, це ті, хто боролися, навіть згадали часи, коли боролися підпільно, організовували, щоб наша українська ідентичність, вона була, вона процвітала. На міський конкурс «Україна – країна гідності» учні шкіл та студенти закладів протехосвіти подавались за трьома номінаціями – відеосюжет, есе та малюнок. А впродовж фестивалю «За честь, за славу, за народ» декламували вірші і представили вокальні номери. До обох заходів долучились майже 1000 конкурсантів. Багато було відеосюжетів, зняті про наших героїв, на жаль, загиблих героїв, про їхню біографію, якими вони були людьми, збирали, тобто, самі інформацію. Війна нам сьогодні диктує такі умови, що діти віддають перевагу такій більш військово-патріотичній тематиці. Нагороджували переможців напередодні Дня героїв. Тож у ході заходу віддали шану тим хмельничанам, які загинули у боротьбі за Україну. На захід завітав ветеран російсько-української війни Володимир Жемчугов. Він удостоївся звання Герой України, адже в 2015 та 2016 роках, перебуваючи у полоні, не схилив голову перед окупантами. Ви повинні знати, що героями стають тільки вільні люди. Рабам це не дано. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.